Аутсайдер прем'єр-ліги підписав півзахисника «Динамо». Один з аутсайдерів чемпіонату України – одеський «Чорноморець» підписав півзахисника «Динамо» Павла Оріховського. Як повідомляє офіційний сайт прем'єр-ліги, 21-річний півзахисник заявлений за одеський клуб під 48-м номером. За словами агента колишнього півзахисника «Динамо» Олександра Панкова, контракт гравця з «Чорноморцем» розрахований на один рік. Відзначимо, що в поточному сезоні Оріховський не виходив на поле в складі «Динамо». У минулому чемпіонаті півзахисник зіграв 3 матчі, в яких відзначився одним голом і однією результативною передачею. Нагадаємо, на початку вересня «Чорноморець» очолив білоруський фахівець Олег Дулуб. Після цього клуб розірвав контракти з 6 гравцями, але підписав 3 французів і 1 білоруса. Напередодні з'явилася інформація, що «Чорноморець» зробив пропозицію колишньому півзахиснику лондонського «Арсеналу», «Барселони», «Штутгарта» Олександру Глебу. За матеріалами сайту news.com.